Карантин на межі, вишиване свято, стрілянина та наслідки. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. У підсумках тижня мої колеги розкажуть про таке. Послаблення карантину. Що далі? Гори сміття. Як вирішити проблему? Куди сиріт? Дитбудинки реформують? Трудитись, мов бджоли. Карантин для підприємців. Коли відкриють? Богослужіння на час пандемії. Історія краю. Єврейський цвинтар. Вишиване Закарпаття. Шануємо своє. Також у випуску про резонансну справу, продаж та перепродаж приміщення водоканалу, про вирішення проблем багатоповерхівок, про результати резонансної справи та карантинні питання. Про це все та набагато більше дивіться вже за мить. Кабінет міністрів України ухвалив рішення про перехід до другого етапу послаблення карантину з 22 травня цього року. Денис Шмигаль, зокрема, зазначив, що в Україні вже почалося зниження динаміки захворюваності. Відповідно до рішення уряду, з 22 травня в тих регіонах, де епідеміологічні показники відповідають встановленим МОЗ критеріям щодо нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу, відновлюється робота громадського транспорту. Міжобласні перевезення поки не відкрили. В регіонах, в яких здійснюється послаблення протиепідемічних заходів, дозволяє з 22 травня проведення спортивних заходів без глядачів, яких беруть участь не більше, ніж 50 осіб. Проведення релігійних заходів за умови перебування не більше однієї особи на 10 квадратних метрів площі будівлі. Діяльність готелів, крім функціонування ресторанів, регулярні та нерегулярні пасажирські перевезення у міському, приміському, міжміському, внутрішньообласному та міжнародному сполученні. За умови перевезення пасажирів у межах кількості місць для сидіння. З 25 травня відвідування закладів дошкільної освіти. З 1 червня робота закладів фізичної культури і спорту, спортивних залів, фітнес-центрів, відвідувачів занять в групах не більше ніж 10 осіб в закладах освіти, перевезення пасажирів залізничним транспортом та збереження певних умов. З 10 червня мають дозволити діяльність закладів харчування, приймання відвідувачів у приміщеннях за умови дотримання протиепідемічних заходів. Можливо буде і діяльність закладів культури за умови перебування не більше однієї особи на 5 квадратних метрів площі приміщення, де проводитиметься захід. Ну а з 15 червня прийняття та відправлення повітряних суден, що виконують пасажирські перевезення авіаційним транспортом. Станом на 22 травня 10 областей України не готові перейти до другого етапу зняття карантинних обмежень, введених у зв'язку з коронавірусом, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Серед цих областей вказана і Закарпатська. Нагадаю, станом на п'ятницю в області більше 1000 інфікованих на коронавірус, на 100 тисяч населення в нас майже 14 хворих. А послаблювати карантин можна, якщо ця цифра складатиме не більше 12 хворих на 100 тисяч населення. Тому поки що транспорт, готелі, дитячі садки не розпочинають свою роботу. На ранок я отримую інформацію щодо невідповідності відповідних розрахунків, які передбачені МОЗом, тим критеріям, які б дозволили нам зменшити або послабити карантинне обмеження. Це більше ніж 12 осіб на 100 тисяч населення. На жаль, на сьогодні на ранок ми маємо перевищення цього бар'єру, це 14 осіб. І це викликано саме спалахами, які ми останні два дні спостерігаємо саме в Мукачево. На жаль, Мукачевський район сьогодні зіпсував на всю статистику. Ми виходили, ви знаєте, на плато по 10 захворювань інфікованих на день. В той же час відповідні заходи вже запроваджені, зонування, пости, працює епідкомісія. Ми вже повідомляли про виявлення вогнища захворювання на ковід в обласному інтернатному закладі у Мукачеві. Протягом тижня в 180 пацієнтів та працівників закладу було відібрано біоматеріали для проведення ПЛР-діагностики. На жаль, інфекція потрапила всередину закладу, захворів один з працівників і, відповідно, маємо вогнище всередині цієї установи. Станом на тепер маємо 130 обстежених в цій установі і ще 50 тестів в роботі. Сьогодні близько обіду будуть результати. Всього працівників і підопічних в цій установі близько 230. Ми вчора забрали мазочки у 180 осіб, решту сьогодні будуть так само забрані і забезпечуємо обстеження. Стан захворюваності на COVID-19 в Мукачеві станом на кінець тижня. Більше 120 осіб протестовано методом ПЛР, у більше 30 виявлено захворювання в Сіці підопічній обласного інтернату.
В порівнянні з минулим роком недофінансування багатьох спеціалізованих психіатричних лікарень у 2020 році сягає мінус 50-80%. Такі результати озвучив на брифінгу голова Міністерства охорони здоров'я. Очільник МОЗ зазначив, що в медичних закладах цього спрямування нині перебувають 22 тисячі хворих, які мають хронічні психічні захворювання. Недофінансування по багатьох спеціалізованих психіатричних лікарнях від мінус 50 до мінус 80% порівняння з минулим роком. Будь-якої людини зрозуміло, що якщо психіатрична лікарня отримує, або будь-яка лікарня отримує менше на 80%, ніж було в минулому році, то це практично закриття цієї лікарні. Звісно, наша психіатрична служба потребує реформування. Звісно, ми хочемо мати зовсім іншу, як медицину, так і психіатричну службу, зокрема. Но це реформування повинно відбуватися по достатньо чітким критеріям, що ми хочемо досягти. Всього цього поки не було зроблено ні по психіатричних лікарнях, ні по туберкульозних диспансерах. Цього не було враховано ні по інфекційних лікарнях та особливостях районних лікарень. У Міністерстві охорони здоров'я до кінця 2020 року хочуть збільшити заробітну плату медичним працівникам. Крім того, планують встановити нові стандарти нарахування зарплати та тарифи фінансування медицини. МОЗ пропонують збільшити тариф та прирівняти його до реальних показників, запровадити коефіцієнт щодо якості меддопомоги. Особливу увагу мають звернути на тарифи, що стосуються інфарктів та інсультів, адже наразі вони не покривають вартості лікування. Щодо збільшення розміру заробітних плат медичним працівникам, то напередодні міністр заявив, що для цього 435 тисячам медичних працівників України потрібно виділити додатково 11 мільярдів гривень. Задля цього планують звертатися до уряду і потім до Верховної Ради. 1,5 мільйона гривень – таку суму боргують тячівським та рахівським медикам, котрі задіяні в ліквідації наслідків пандемії коронавірусу. Нагадаю, уряд гарантував медичним працівникам, котрі лікували пацієнтів з COVID-19, виплату 300% доплати до заробітної плати. За наведеними даними, за квітень 2020 року по комунальному некомерційному підприємству Рахівська районна лікарня заборгованість становить 435 тисяч 400 гривень. Тячівським медикам боргують 1,070 мільйона. Таким чином, по Тячівському та Рахівському районах Закарпатської області заборгованість по виплаті доплат становить 1,505 мільйона гривень. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до прем'єра Шмигаля у першочерговому порядку вирішити питання виділення цільових коштів для Рахівської та Тячівської районних лікарень для забезпечення покриття заборгованості лікарям загарантованими урядом доплатами до заробітної плати. 7 лютого 2020 року в Мукачеві серед білого дня сталася стрілянина. В результаті поранені двоє мукачевців. 30 пострілів посеред білого дня біля дитячого садка, двоє поранених чоловіків. Такі наслідки стрілянини. Ми з'ясували, що потерпілим є відомий у Закарпатті чоловік, 41-річний, на автомобілі «Мерседес Гелендваген». Товариші рухались на автомобілі «Фольксваген Каді». В цей час невідомий вийшов з автоматичною зброєю, застосувавши її. Найбільше відпрацьовували мотив перерозподіл у сфері впливу на територію Закарпатської області. Злочинці ретельно готувалися до вбивства, спостерігали за потерпілим, розробили план, системність, вивчили маршрут його руху, придбали зброю, каже очільник поліції краю. Докази зібрали і двом фігурантам справи вже оголосили про підозру. За статтею 115 Кримінального кодексу і на даний час вам відомо обирається одному з учасників, які скоїли даний злочин, запобіжний захід в суді. Інша особа, яка причетна до даного злочину, перебуває уже в слідчому ізоляторі за скоєння іншого особливо тяжкого злочину. Стрілянини на Закарпатті не буде. Ми, як центральний орган виконавчої влади, поліція, готові забезпечити і будемо намагатися усіма способами законними діяти, щоб люди відчували себе в безпеці. Злочин резонансний, злочин, ну, не місце в Закарпатті таким злочином. І хочу зазначити, що ми, поліція, будемо жорстко реагувати на такі прояви. Нас обікрали на 21 мільйон щонайменше. Такі гучні заголовки з'явились на цьому тижні в мережах. Мова про скандальний продаж приміщення колишнього водоканалу у Мукачеві. Нагадаю, майновий комплекс на площі Кирила і Мефодія 7 продали за 5 мільйонів 110 тисяч гривень. А зараз п'ятою, не найкращу частину цього приміщення вже нові власники продають дорожче, ніж купили весь комплекс. Нічого особистого, просто бізнес. Раціональне використання майна міста та коштів платників податків на фоні запозичень у 100 мільйонів від комерційного банку. Чи
щось тут пішло не так. Про продаж та купівлі перепродажі і кому це все на користь, дивіться далі. Приміщення, де знаходився раніше абонентський відділ водоканалу, в історичній частині Мукачева на площі Кирила і Мефодія 7 площею більш як 510 квадратних метрів, продали 22-річному жителю Свалявщини за 5 мільйонів гривень, близько 200 тисяч доларів, при тому, що мали намір її продати за ціною вищою у два рази. Ця новина викликала шквал обурень мукачевців ще в середині січня. Запам'ятаємо суму – 200 тисяч доларів за весь комплекс. Продажа бувшого приміщення водоканалу в центрі міста за мізерну суму. Якщо назвати суму, то це біля 5,1 мільйон гривень. Якщо перевести це у тверду валюту, долар, то біля 200 тисяч доларів. Ви розумієте, в центрі міста при любій оцінці продавати споруду, а тим більше майже цілий двір, який тягне за собою порядка 100 метрів, за таку мізерну суму – це просто гріх. І ми, мешканці нашого міста, повинні розуміти, що наша влада цим самим показала, що вона не рахується із власністю мешканців, власністю, яка належить жителям міста Мукачев, тобто комунальною власністю, вона продає, як їй вигідно. Враховуючи ціни на нерухомість у Мукачеві, можна сказати, що чималу будівлю у центрі міста продали через електронний аукціон майже за безцінь. Цікавий і той факт, що придбав будівлю ММКП «Мукачев-водоканал» хлопець із села Мала Мартинка, що у Свалявському районі. Продали якомусь хлопчику, можу так назвати, молодому підприємцю із Свалявщини, десь з Свалявського села. Якщо оцінювати по скромним розрахункам, то ця споруда повинна вартувати біля 20-25 мільйонів. Якщо брати з підходом використання їх більш ефективно, то вона би могла потягнути набагато більше. Тобто ці кошти йдуть на поповнення якраз і є бюджету розвитку. Постає питання, як цей молодий чоловік виграв тендер, каже Іван Мілащинець, адже тут, очевидно, є свої задумки. Якщо влада продає за мізерну суму, то я сам можу стверджувати, що це є якийсь інтерес у цих діяннях. Чому? Тому що людина не може продати якусь свою власність за дуже низьку ціну, якщо вона не має з того зиску. На цьому тижні історія отримала продовження. Все стало на свої місця. На сайті OLX з'явилося оголошення про продаж приміщення. Виявилося, це одна із частин колишнього абонвідділу водоканалу, площею всього 95 квадратних метрів, яке уже нові власники продають, увага, за 250 тисяч доларів, тобто за 5 мільйонів гривень. Нагадаю, хлопці із Свалявщини влада Мукачева всю стару споруду у центрі міста площею понад 500 квадратів продала за ті ж 5 мільйонів, а тут всього-навсього 95 квадратних метрів. Ця частина тепер продається за суму більше, ніж менше півроку тому продавався весь комплекс. Як відомо, на OLX продає приміщення Козел Віктор, ріелтор і по сумісництву директор фірми, де засновником є люди, що перебувають у родинних стосунках із найвищим керівництвом міста. Один з блогерів передзвонив ріелтору, аби дізнатися умови продажу. Далі наводимо відео із Facebook-групи. Зайшов я на OLX, продається приміщення Мукачеві, комерційне, не можу поняти, то де. А я вам передзвоню пару хвилин, можна зараз? Так, добре, о. Алло, так? Добрий день. Да. Там приміщення комерційне в центрі міста, пішохідна зона. Але я щось дивлюся, то як внутрішній дворик. Ну то там цілий двір купилося, ну, то типу так виходить, типу як один чи пасаж може бути, якщо то як бувший водоканал. А, там у дворі, що у них одноетажне здання було. Ну, то не у дворі, там відкривається, там, то воно, типу, як дворик, ну, там забор, просовий забор зносите і все, і там, виходить, воно виходить, як пішохідна зона. На ту сторону, назад, чекайте, та, я так бачу, що там, виходить... там, якби, частина лише продається. Так, ну, вона виходить, типу, виходить, на новий пасаж. А що саме продається? Тобто, здання, то понятно, а та земля, що біля нього? Так, можемо і землю продати, без питань. Ну, я так розумію, що це ціна за здання. Так. Ага. Ну, а що... Там хочеться зробити один ще пасаж, такий, виходить. Це хто хоче робити, я не пам'ятаю. Починайте, там цілий, ми ж купили цілий дуфов.
Ні, ну то понятно, ну продають здання, значить вже буде залежати від того чоловіка, який то купить. Ну да, ну. Дивіться, ціна 250, то не многовато. Там ще й 100 квадратів нема. Так, там 97 квадратів. Ну. Ну скільки реально, про що ви говорите? Давайте ви назвете мінімальну, а я пак ще буду довго торгуватися з вами. Я понял. Оце за 200 тисяч ми готові. Нагадаємо, Мукачівська міська рада має намір позичити 100 мільйонів гривень від комерційного банку на бюджет розвитку. Лише відсотки обійдуться мукачівцям у 30 мільйонів. А тут чиновники ратуші своїм же продають все приміщення водоканалу за 5 мільйонів гривень, а потім перепродують його малими частинами. Вартість цих частин у рази вище, як коштувала вся споруда. Чи можна говорити про розумне господарювання для містян? Чи для власних кишень? Висновки робити вам та відповідним органам. Ми тільки наводимо факти. Якою буде реакція відповідних органів на ці продажі, перепродажі, чи бачитимуть тут зловживання владою, питання поки відкрите. І до інших тем. Контрабандисти чи звичайні жителі, затримання та постріли. Резонансна справа минулого тижня сколихнула все Закарпаття. До редакції М-студіо звернувся житель Великого Бочкова. Син якого став учасником конфлікту між контрабандистами та прикордонниками. Все відбулось у селі Луг ще 13 травня. Пропозиції обох сторін дивіться далі. Нещодавно закарпатськими прикордонниками поблизу Ділового була зафіксована спроба незаконної переправи через державний кордон України тютюнових виробів. Завдяки спільним діям прикордонників, мукачівського загону та румунських колег вдалося виявити 6 пакунків з сигаретами та затримати чоловіка у гідрокостюмі біля річки Тиса. Затриманим на ділянці відповідальності відділу Ділове виявився 23-річний мешканець міста Рахів. Після чого група реагування продовжила пошукові заходи. Зокрема, було зупинено авто Volkswagen Golf з іноземними реєстраційними номерами. Керманича підозрювали в причетності до тютюнової контрабанди. Ним виявився 25-річний житель міста Рахова Петро Брана. Сам чоловік усе спростовує. Розповідає, зупинив автомобіль сам через поломку. Там я колектор потік, бензин тік. Під'їжджають прикордонники, різко кажуть, не відкривай машину на провірку. Типу, вони не приставилися, нічого. Ну, я бачив, що вони прикордонники, бо ми тут живемо. Я їм повідкривав машини, все, вони кажуть, що тут стоїш, я їм показав, що в мене бензин потік. І все, я позакривав машину, і вони ж там з кимось говорили, що там їх було восьмеро, що вони мені нічого не казали. Я пішов собі на рах і почав зупиняти машини. Так. За словами Петра, він почав спиняти проїжджі авто, аби дібратись до найближчого автосервісу. На його прохання, каже, відгукнувся керманич Volkswagen Passat. Ним виявився 17-річний житель села міського типу Великий Бичків Олексій Куцин, який не мав при собі документів. В авто перебував ще один неповнолітній пасажир – брат Олексія. Я їхав, мене батько відправив за водою в кузі. Там джерело таке, ми набираємо завжди там стабільну воду. Я їду, бачу, дивлюсь. Хлопець іде, спирає, машина відкритий капот, ну, поняв, що поломилась. Ну, пристану, запитаю, що таке. Я пристав, запитав, каже, будь добре, вези мене срочно до сервісу, бо в мене машина поломилась. Кажу, сідай, але швидко. Хлопець каже, вирішив вже не їхати по воду, а розвернутися у напрямку Великого Бичкова, щоб дібратись до найближчого автосервісу. Далі, за словами неповнолітнього, почалось діятись щось страшне. Починаю розвертатись і чую, раз пуль, щось таке, як стрілили. Вже я повністю розвернувся, ще одна пуля пішла в колесо. Я вже чую, завиляла машину, я на тому страху газу і до батька поїхав. Вони почали стріляти по хлопців цих, я не знаю, чого вони почали по них стріляти, я сам у шоці. В дорозі Олексій Куцин встиг зателефонувати батькові і розповісти про обстріл. Ми з жінкою зібралися в той час їхати в Тячу, і дітей відправили привезти водички. Шок, який я отримав, як малий, просто не договорю, як він мені сказав, татку вбивають, стріляють. Де? По гранці, де в лузі, на дорозі. І він залітає, я тільки виїхав з хати, він залітає з машини в середину, дивився, блідний, білий. Я місто поїздки Тячу виїжджаю на центральну дорогу і сюди. Я, чесно кажу, я слів не маю. Повірте мені, як батько, я не маю слів. Розлючений і наляканий за життя своїх дітей пан Валерій каже, поїхав на місце інциденту, аби розібратися, чому військовослужбовці вчинили обстріл, здійснивши загрозу життю його неповнолітніх дітей. Ми коли їхали сюди, білий дастер їхав медленно нам на зустріч. Без маячків. Без маячків, без ніяких тих медленно. І я їм перегородив дорогу і вияснив, що це стало. Да, я може емоційно там пішов голос на них, але я не пам'ятаю. Я не знаю, бо я такий шокований був. Я просто повірте, я шок такий достав, що я навіть не пам'ятаю, як я їх зупинив. Іван
Пізніше з'явилася інформація від прикордонників, що водій Toyota Land Cruiser, а це є Валерій Куцин, син якого потрапив під обстріл, вибіг і почав наносити удари по службовому авто прикордонників, розбивши лобове скло та пошкодивши капот. Також зазначається, що чоловік погрожував військовослужбовцям фізичною розправою. Подивіться, що мережою шириться інформація, що було потрощене авто прикордонників. Чи були ви причетні до цього чи ні? Ніколи в житті. Я з прикордонника ніколи нічого не мав, ніколи в житті. Якщо підсумувати, то уся сім'я Куцин спростовує свою причетність до тютюнової контрабанди і не розуміє, чому прикордонники не затримали підозрюваного водія Гольфа Петра Брану відразу, а дали йому можливість сісти у Volkswagen Passat до неповнолітніх і почали обстрілювати авто. До того ж, водій та пасажири Passat підкреслюють, що військовослужбовці почали відразу стріляти на ураження. Попереджувального пострілу у небо не здійснили. Наші діти ніколи не були задіяні в контрабанді. Ніколи. Ніколи не було ніяких розговорів. Наша машина не була ніде засвідчена ні в яких таких ділах. Чого вони це зробили? Це перше питання до них. Чого? Чого, коли діти їхали в ту сторону, чого вони їх не зупинили? Чого вони почали стріляти лише після того, коли діти почали розвертатися? Взагалі я не знаю, чому вони стріляли. Чому, якщо він такий поганий, що він сів до нас в машину, то чому його і не забрали зразу, що тут стояв він? Я не розумію цього. І для чого вони стріляли? Тобто ви за водою не доїхали? Не доїхали. Ви вирішили додатися, їхати на сервіс? Так. Ну, попросив підкинути. Я підкину його. Ми не могли не з'ясувати у працівників прикордонної служби, чим вони керувалися, здійснюючи обстріл авто з неповнолітніми, як це розповідали учасники інциденту. І ось за їх версією, все було далеко не безпідставно. 13 травня ми отримали інформацію від наших румунських колег про те, що вони зі свого боку виявили на березі річки Тиса 6 пакунків тютюнових виробів, а також спостерігали, як декілька осіб вдалися до втечі в бік України. Негайно до вказаного місця висунувся прикордонний наряд, де й було затримано одного чоловіка у мокрому гідрокостюмі. Як повідомляють у прес-службі Мукачівського прикордонного загону, водолаз, учасник контрабандного угрупування, повідомив військовослужбовцям, що після переправи сигарет через Тису він мав підсісти саме у Volkswagen Golf, водієм якого і був раніше згадуваний Петро Брана. Той факт, що у вказаному автомобілі задні сидіння були покриті поліетиленом, тобто видно було, що водій цього автомобіля готувався забирати людей у мокрому одязі. Коли група реагування, яка також висунулась до місця затримання, попросила для перевірки документів у даного водія, він відмовився їх надавати, сказав, що немає ані прав, ані паспорта, ані техпаспорта. В зв'язку з цим до вказаного місця було визвано співробітників Національної поліції. У вас біля себе були документи? Так. Вони не питали мене документи, просто запитали машину відкрити. Я повідкривав, вони перевірили. Пані Леся додає, на водія Гольфа Петра Брану прикордонники наручники не одягали, адже у цьому не було необхідності. Тому з'ясовували ситуацію, не застосовуючи фізичних методів. Під час розмови прикордонників з даним громадянином повз проїхав автомобіль Volkswagen Passat. Він неподалік від місця затримання цього чоловіка зупинився. І в цей час цей же затриманий чоловік втік і різко заскочив у Volkswagen Passat. Водій Volkswagen Passat, проїхавши ще декілька метрів, здійснив різкий розворот і спрямував автомобіль в сторону прикордонного наряду, чим здійснив загрозу життю та здоров'ю прикордонників. Після попереджувального пострілу прикордонники здійснили постріли по колесам автомобіля. За словами начальниці, після кількох пострілів Volkswagen Passat не зупинився, і прикордонники прийняли рішення переслідувати авто. Тоді прикордонники прийняли рішення переслідувати дане авто на службовому транспорті, але впродовж руху рух прикордонникам перекрив інший автомобіль – Toyota. Прикордонники змушені були зупинитися. З цього автомобіля вискочив розлючений чоловік і почав наносити удари по лобовому склу та по капоту авто прикордонників. В процесі судового дійства компетентні НАТО органи з'ясують, чи був здійснений попереджувальний постріл в небо, чи є учасниками контрабанди неповнолітні та, зрештою, яка ж із двох наведених версій є правдивою.
Аврахові прокуратура погодила підозру закарпатцю, який погрожував прикордонникам та пошкодив їх службовий автомобіль. За погодження прокурора Рахівського відділу Тячівської місцевої прокуратури, слідчими поліції повідомлено про підозру 49-річному мешканцю Великого Бичково в погрозі працівнику правоохоронного органу та умисному пошкодженню автівки. Передувало цьому, нагадаю, виявлення румунськими прикордонниками 6 пакунків з контрабандними цигарками. Подія трапилась 13 травня в селі Луг, що на Рахівщині. Наразі триває подальше досудове розслідування, встановлюються всі обставини та інші ймовірні фігуранти даного злочину, повідомила прес-служба прокуратури Закарпатської області. Питання вивезення та утилізації сміття – проблема не нова. В області досі нема сміттєпереробного заводу. Європейські сусіди час від часу звертають увагу українців на цю проблему, особливо критичною є ситуація в гірських районах. На прикладі Рахівщини Світлана Бабуська про те, протягом якого часу накопичувалася проблема та що робити далі. Інформація про Рахівське сміттєзвалище з року в рік потрапляє до новин різних інформаційних видань та телеканалів, адже воно знаходиться прямо на березі річки Тиса. Місцеві чиновники кажуть, неодноразово зверталися до різних органів влади з проханням про допомогу у цьому складному питанні. Однак й досі з проблемою доводиться боротися самостійно. Рішення про розміщення сміттєзвалища прийнялося ще в 96-му році. І паспортизація сміттєзвалища пройшла в 2003 році, виготовлений паспорт, які погоджені всіма зацікавленими службами. Сказати, що хтось винен, ну, класна ситуація. На сьогоднішній день у Рахові, я вже це казав не раз, земельної ділянки, де би можна розмістити сміттєзвалище, вільної немає. Ну, рельєф, гірський рельєф, річка, гори, нема можливості розмістити сміттєзвалище в відповідно віддалено від річки місці. Аби хоч якось врегулювати ситуацію та унеможливити попадання сміття у річку, власними силами побудували дамбу. Цей дамби не було, було аж до сміттєзвалища машини їздили. Потім того року ми засипали, зробили цю дамбу. Бачите, вона вже піднялася метрів 5 висотою, яка захистила попадання сміття і унеможливлює, щоб сміття попадало у річку. Депутат Рахівської районної ради каже, без міжнародної фінансової підтримки розв'язати це болюче питання просто неможливо. І додає, що минулого року обласна рада розпочала вести переговори з турецькими інвесторами про будівництво сміттєпереробного заводу. Тож є сподівання, що найближчим часом справа зрушить з мертвої точки. На рівні області є розроблена програма поводження з відходами. Такі самі програми розроблені і у всіх районах Закарпаття. Є бачення такого розвитку. Це будівництво в Закарпатті 4 сміттєпереробних заводів. Найближчий – це до нас, до Рахівщини, це в місто Тячів. Тячівська територіальна громада вже прийняла рішення і виділила місце для розміщення сміттєпереробного заводу. Все питання у пошуку інвесторів. За словами голови Рахівської РДА, це питання потребує комплексного підходу і вирішити його на рівні району або навіть області просто неможливо. Звичайно, це величезна проблема, проблема всіх гірських населених пунктів. Ми з одного боку говоримо про необхідність зміни законодавства, з іншого боку ми розуміємо, що існуючі програми, міські, районні, обласні, поведінки з твердими побутовими відходами цю проблему не вирішують. Потрібен комплексний підхід. Проблема, на мою думку, номер один в більшості гірських населених пунктів. У свою чергу голова Закарпатської ОДА каже, нині обласна влада вже має на розгляді кілька пропозицій від інвесторів. Якщо представники різних країн нададуть свої конкретні пропозиції щодо технології та строків роботи, то вони в найкоротші терміни будуть опрацьовані і взяті до уваги. У нас є питання, пов'язане з необхідністю будівництва серйозних сміттєпереробних заводів, сміттєсортувальних. Це питання кричуще, яке дуже хвилює і потребує реагування, тому що європейських наших країн, тому що ми знаходимося в одній біосистемі, і є проблеми, які пов'язані з виходом сміття на територію європейських держав. І Угорщина, і Румунія, і Словакія, Словаччина, і взагалі Європейський Союз намагається в тому числі і проводити з нами, розвивати з нами контакти з точки зору інвестування в природоохоронні об'єкти, в об'єкти щодо покращення екологічних умов.
Поки розмови ведуться, через безвихідь люди продовжують скидати непотріб у річку, а чергові павики, забираючи сміття з полігонів, несуть його у бік країн-сусідів. Варто сподіватися, вже найближчим часом чиновники усіх рівнів від розмов перейдуть до справ. І такі омріяні сміттєпереробні заводи все ж з'являться на Закарпатті. Дітей не прийматимуть в інтернати. Ще одна реформа, що викликає чимало питань. Сьогодні українці активно обговорюють реформу деінституалізації, згідно з якою дітей не прийматимуть до інтернатних установ, а влаштовуватимуть до родин. Звичайно, що постає питання, чи знайдеться на кожну сироту чи дитину, позбавлену батьківської опіки, з інших причин нова сім'я. Якщо ні, то де така дитина проживатиме? Відповіді на ці питання пробували отримати наші журналісти від працівників Чинадіївського дитячого будинку. Деталі за Іриною Марків. З 2020 року дітей не будуть приймати в дитбудинки. Про це 1 червня торік заявила тодішня виконувачка обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, виходячи з особливостей реформи деінституціалізації, другий етап якої в Україні розпочався з 2020 року. Деінституціалізація передбачає фундаментальні зміни системи інтернатів, в яких нині перебувають 106 тисяч українських дітей, з метою виховання їх у сім'ях чи умовах максимально до них наближених. До слова, лише 8% дітей, що проживають в інтернатах України, є сиротами. Переважна більшість, а це 92%, мають родину. Влучний приклад – Чинадіївський дитячий будинок. Із 60 дітей, що тут мешкають станом на 22 травня, лише троє є сиротами. Основна мета цієї реформи ІКС полягає в тому, щоб дитина жила або в сім'ї, або в умовах, наближених до сімейних, тобто до родинних. Звичайно, пріоритетним є сім'я, тобто коли дитина йде на усиновлення. Але не кожна сім'я готова взяти дитину на усиновлення, тому державі є багато різних форм сімейного виховання. Я дуже розумію, що діти повинні бути в сім'ї, і це правильно. Але не кожна сім'я відповідає цьому поняттю. І тому експериментувати здоров'ям дітей, з безпекою їх, щоб вони були тільки в сім'ї, я вважаю, що це неправильно. Дитина має мати дитинство, має мати навчання, має знати, що вона має день народження, тому що до мене приходять діти, які в 13 років перший раз бачать торт на день народження. А тому, аби реформа була ефективною, має бути здійснений глибокий, ґрунтовний та ретельний підхід до вибору кандидатів на опікунство. Сім'ї, значить, які бажають взяти дитину в сім'ю, звичайно, вони повинні звертатися в службу у справах дітей за місцем проживання. І якщо вже вони для себе вибрали, яку форму влаштування вони хочуть дітей, чи в прийомну сім'ю їх взяти, чи під опіку, чи просто створити дитячий будинок сімейного типу, де є більше дітей, чи просто патронатна сім'я, це, звичайно, здійснюється через службу у справах дітей. Нехай буде патронажна сім'я, яка тимчасово цих дітей доглядає. Але ці люди не повинні вибирати цих дітей. Вони мені підходять чи не підходять, бо це неправильно. Всі діти однакові. Вони і бігають, і скачуть, і біду роблять, і плачуть, і сміються. Вони діти. Важливо наголосити, реформа не передбачає повної ліквідації будинків інтернатного типу. Вона не передбачає повної ліквідації, бо не кожна дитина буде мати чи, ну, на жаль, не може мати сім'ї. Ці заклади, я думаю, або будуть переіменовані, або в них будуть проживати менша кількість діточок. Тобто будуть умови створюватися наближені до родинних. До слова, дитячі будинки є закладами тимчасового перебування. Тут вихованці проживають, поки їх не усиновлять чи удочерять, або ж до виповнення 15-16 років. Далі навчання в закладах вищої освіти, працевлаштування і доросле життя. В сімейних же формах виховання дитина може довше перебувати з родиною. Це є суттєвою перевагою реформи. Та справді ефективною вона буде лише тоді, коли кожен опікун усвідомлюватиме важливість її реалізації і головну мету – створення моделі справжньої сім'ї, люблячої, благополучної і взаєморозуміючої. І якщо в нас буде така свідомість людей, цих патронажних сімей, цих людей, які беруть під опіку, що це діти, я хочу їм допомогти, а не просто я хочу зробити будинок, тоді, мені здається, все буде в нас добре. Ну, поки таких сімей не дуже багато. Я би хотіла, щоб діти з тих сімей не поверталися в заклади, а коли виростуть, завжди поверталися в всю сім'ю, так як я до своєї мами 80 років. Все, дуже гарно, дякую.
Житловий фонд багатоквартирних будинків, м'яко кажучи, в плачевному стані. Один з виходів – створення ОСББ. У Мукачеві наразі вже створили більше 70 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків або так званих ОСББ. Комфорт 39 в мікрорайоні Підгоряни створений одним з перших ще у 2015 році. І за весь час саме це ОСББ зарекомендувало себе одним з кращих. Проте зараз там не без проблем є також. Більше про все Каріна Риган. Вже 5 років існує ОСББ «Комфорт-39» у мікрорайоні Підгоряне. За весь цей час вдалося облаштувати і багатоповерхівки, і прибудинкові території. На вході до під'їздів встановили домофони, а вся територія ОСББ під пильним наглядом, адже всюди встановлені відеокамери. Ми взяли, перефарбували фасад, утеплили підвал, поміняли вікна, поміняли світильники на сходових клітинках, встановили прожектора на будинку, яка освіщає нам освітлює прибудинкову територію. Ми собі локально самі, бо ми не могли прийняти, бо у нас дах був досить в такому непоганому стані. Локально відремонтували дах. Ми в підвалах повністю, всі підвали в нас прибрані, в підвалах проведено освітлення, дуже гарно в нас зроблено. Прибудинкову територію облаштували найкращим чином, висадили гарні клумби та навіть зробили розмітки для паркування машин. Ще одне ми дуже гарне зробили. Ми зробили, як вона правильно називається, отмостка по периметру будинка. Тобто від фундамента ми старий асфальт зняли, щебень, сітка, пінопласт і залили бетоном. Що у нас тепер у підвалах стабільна температура, сирості нема. Тобто там практично, дуже у нас підвали дуже в хорошому стані, дуже комфортно. Мешканці, я думаю, що задоволені. Проте, незважаючи на все це, у ОСББ існує і ряд проблем. Нам трохи створюють трудності от іменно якраз мешканці приватного сектору. Вони приносять свій мусор, закидають нам у баки. І якщо вони нам закидують свій мусор, своє сміття в наші баки, вони переповнюються, приходить, там образно говоря, мусорка вивозить у нас раз на день, бак переповнений, бо й наші мешканці викидують сміття, вони нам додають свого, вітер нам роздуває і, звичайно, нам приходиться додатково прибрати, але то є наші кошти. Мешканці приватного сектору не вважають, що це проблема. Кажуть, кошти за вивіз сміття сплачують і неважливо, у який контейнер викидати. Я розумію, коли приватний сектор іде, жіночка по дорозі на роботу чи в школу, чи неважно куди в магазин, проходить біля нашого бака і маленький кульочок кидає нам, раді Бога, нема питань. А якщо під'їжджає машина, стає і починає з багажника витягувати 3-4 мішка сміття і закидує в наш бак. Проте вихід із такої ситуації є. Приватний сектор має свій контейнер, за який платить. Якщо в нього є надлишок, він має позвонити в АВИ, йому скажуть, скільки він має доплатити за той лишній, ті мішки, чи там, неважно, що він то склав, той мусор, і йому приходять і то вивозять, або заказує собі купляє кульки АВИ, які, наскільки не помиляюсь, знаю, 26 гривень один кульок. Якщо не габаритний сміття, і якщо воно не є стройматеріали, то є цегла, якась штукатурка, складують у ті мішки, ставлять біля бака, і АВИ зобов'язано вивезти. Чому? Тому що в тому ціні кулька вже забита ціна того вивоза сміття. Ще одна проблема – вигул собак. Оскільки двір гарно облаштований і тут гуляє багато дітей, мешканці хотіли б, щоб власники домашніх улюбленців теж підтримували тут чистоту. Гуляє з собачкою, нема питань. Але якщо собачка зробила свою справу, бери кульочок, збери кульочок і викидуй мусор. Не залишайте на цих територіях. Ми їх, по-перше, прибирати їх дуже важко, бо той же людина, яка робить покос тої трави, косить, вона попадає на ті всі, ту незручну ситуацію. Але в мене прохання, так як в Європі, давайте будемо за собою прибирати. Пан Ігор впевнений, що і в цих питаннях вдасться досягти компромісу. І запевняє, створювати ОСББ у наш час просто необхідно. Адже тоді саме від мешканців будинку повністю залежатиме комфорт у їхньому дворі. Якщо ви об'єднаєтеся, ви просто можете самі контролювати свої фінанси, контролювати свої бажання, тобто, вірніше, не контролювати, мати бажання, які можете реалізовувати, що ви хочете в будинку, на території, в під'їздах, на даху, в підвалах собі хочете покращити, зробити комфортну зону для свого, для себе, для своїх дітей, для своїх близьких, хто з вами живе. Нам не треба чекати, що нам хтось буде щось робити.
зробити. Ми самі заплатили, за ті гроші зробили. І дуже мені подобається. Дивіться, гроші заплатили, не робиш гроші на рахунку. Робиш, грошей нема на рахунку. А коли тебе обслуговує якась компанія, ти вроді платиш, і грошей на рахунку нема, і роботи нема. Ну і проконтролювати не так легко. Найголовніше, чого варто дотримуватися для того, щоб ОСББ стала успішною – взаємопорозуміння між усіма мешканцями, прийняття спільних рішень та хороший керівник. Зверніть увагу, кого ви обираєте керівником ОСББ. Від того дуже залежить ваш успіх вашого, і от якраз залежить, наскільки ви будете мати результат чи не результат. І я думаю, що керівником ви будете обирати ту людину, яка має у вашому будинку і у вас авторитет. От лише з тої позиції підходьте, якщо ви їй довіряєте, поважаєте, от тоді можете спокійно її обирати. Саме під вдалим керівництвом і лише спільними діями можна гарно облаштувати ваш житловий район і подбати про те, щоб усі фінанси спрямовувалися виключно на ваші потреби та ваших близьких. У зв'язку зі зменшенням з березня ділової активності, також запровадженням додаткових пільг для підтримки бізнесу у період карантину, місцеві бюджети недоотримують значні фінансові ресурси. Про це повідомила Юлія Траньович, консультантка з бюджетних питань Асоціації міст України в Закарпатській області. У березні до загального фонду зведеного бюджету області надійшло 389 мільйонів гривень, що на 23,5% менше, ніж у лютому. А у квітні трохи менше 347 мільйонів гривень, що ще на 11% менше, ніж у попередньому місяці. Поступове зменшення надходжень спостерігається по більшості видів доходів, зокрема за 4 місяці поточного року ПДФО, що є найбільшим наповнювачем місцевих бюджетів до зведеного бюджету області, надійшло тільки на 5% більше, ніж минулого року, а єдиного податку на 8% більше. Суттєво зменшились надходження від плати за землю на 16%. При цьому, незважаючи на значне скорочення місцевих бюджетів, місцеві органи влади активно долучаються до протидії COVID-19. Загалом з усіх рівнів місцевих бюджетів Закарпатської області передбачено виділити понад 206 мільйонів гривень на запобігання коронавірусної інфекції. Відчули на собі, умовно кажучи, переваги карантину і підприємці на прикладі дрібного бізнесу, як їм живеться на час карантину та як виходять з ситуації, дивіться далі. Мої колеги поспілкувалися з власниками медової крамнички. Мед – найуніверсальніший лікарський засіб, який широко застосовується в народній медицині. І Закарпаття – саме той край, який славиться своїми карпатськими бджолами та справжнім гуцульським медом. В чому його головна особливість – це те, що він збирається бджолами з дикоростущих рослин. Тобто у нас, ви ж знаєте, мало землі, придатної під посіви, і тому бджоли збирають нектар з дикоростущих рослин, які не обробляються гербіцидами, пестицидами, і тому він є екологічно чистіший, і тому він є кращий. Коли обираєте мед, дуже важливо уточнити, для кого він – для дитини чи для дорослого. Для діток найбільш підходящим буде мед з білої акації. Після відкачки весь мед рідкий, однозначно. Потім в процесі мед кристалізується або залишається в рідкому стані. До прикладу, мед з білої акації містить дуже багато фруктози, і тому він дуже і дуже повільно кристалізується. Наскільки ви знаєте, він може стояти в рідкому вигляді до року. Завдяки оцій фруктозі, оцей мед, він є гіпоалергенний, він легше засвоюється, і тому його рекомендують вживати навіть маленьким діткам. А вже дорослим краще підходить мед, який швидше кристалізується. Інші меда, мед з різнотрав'я, лісовий мед, він кристалізується швидше. Він рекомендується вживати більш дорослим людям, тому що він містить багато різних квіточок, і люди, які мають алергію, наприклад, отакий мед їм не можна вживати. Вживати мед також потрібно правильно, та ним не зловживати. А мед, якщо брати, то в звичайному вигляді, в такому, як є, ложечку меда до рота потримали, розсмоктали. Чим довше ми його тримаємо в роті, він обробляється слюною, краще засвоюється. Якщо ви в такому вигляді не вживаєте мед, з водою розбавити, наприклад, чайну ложечку там на 100-150 мл водички можна випити. І, звичайно, до чаю, до каші, куди ви його їсте. Потім пилок, прополіс, інші продукти бджільництва, будь ласка, можна їх обов'язково вживати як для лікування, так і для профілактики. Не варто забувати про те, що мед має не лише лікувальні властивості. Цей продукт дає дуже позитивні результати для збереження та підтримки зовнішньої краси. Якщо ви навіть хочете, ви можете взяти звичайний мед. Ну, звичайно, опять-таки ми будемо говорити, що краще для цього взяти мед з білої акації. І без нічого, якщо у вас нема алергії
на мед, можете собі зробити масочку з звичайним медом. Можете вже собі взяти готову косметику, яка є. Практично зараз всі пасічники стараються використовувати мед і в креми, і в мило, ну і в інші продукти для краси. Проте карантин зачепив і тих, хто займається виробництвом та збутом меду інших виробів бджільництв. Туристів не поменшало, їх взагалі нема. Почнемо з того, що 2 місяці їх не було. Це були дитячі канікули, це зараз були травневі свята, не було взагалі нікого. Чому? Тому що ніхто нікуди не їздить. Навіть якщо продавати цю продукцію онлайн, таких рівнів продажу, як до карантину, все одно досягти не вдасться. Навіть якщо є у вас інтернет-магазин, якщо у вас є якась доставочка, звичайно, люди замовляють, але не в тих об'ємах, можливо, як могли собі дозволити раніше. Чому? Тому що у всіх нема коштів. Та й погодні умови цього року не найкращі. Варто сподіватись, погода сприятиме тому, щоб цьогоріч був хороший врожай меду, адже саме від кількості збору меду залежатиме і його цінова політика. Зараз ми чекаємо. Ми в процесі того, що от вже потепліло. Ви самі знаєте, що от було холодно, трошечки потепліло. І я надіюся, що бджоли підуть на взяток. Згідно з постановою уряду, від 20 травня можна проводити релігійні масові заходи до 10 осіб, а от богослужіння та заходи в релігійних спорудах можна проводити з розрахунку одна людина на 10 квадратних метрів будівлі. Це важливе уточнення, адже рахується площа будівлі, а не залу. Потрібно дотримуватися санітарно-гігієнічних вимог, всім бути у масках, має проводитися дезінфекція, вологе прибирання. На входах мають знаходитися дезінфектори. Тим часом, ще у п'ятницю стало відомо про те, що Закарпаття на межі областей, що не потрапляють до посла. Карантину. І тут виникає питання вже у вірян, чому відкриті базари, супермаркети, кав'ярні, а церкви – ні. І з владикою Міланом спілкувалася Ірина Ковальчук. В Ужгородському греко-католицькому катедральному соборі порожньо. У той час, коли в Україні поетапно послаблюють карантинні заходи, у храмах досі не проводяться публічні богослужіння. Дивимося онлайн, молимося вдома. На службу не ходять, тільки приходили, щоб дати за помершими 40 уст. Так приймають, людей немає. Свічечки запалила, помолилася. Вже би хотілося, але тут треба теж дотримуватися певних цих, щоб не захворіти. Бо тому що всі дуже бояться, в нас діти маленькі, внуки. Звісно, що я би хотіла, щоб вже проводили. І я ходила в церкву до карантину, але коли був карантин, я не відвідувала церкву, я дивилася онлайн. Я думаю, що в такому великому соборі могло би бути і більше, як 10, я так рахую. Бо я давно не була в місті, от зараз вийшла та якраз подивилася, що скупчення людей. Чому одні магазини могли бути відкриті при великому карантині? Не будемо зараз їм рекламу давати, правда, такої. А храм Божий, він відкритий для всіх, і люди заходять туди просто побути Всевишнім. Храм, я рахую так, що має заходити більше, але не таке скупчення, як було у другому. Люди мають дивитися, мають реєстрації, я думаю, що виставити, і люди можуть і тут постояти. Тобто у цю наш кафедральний собор 50 чоловік спокійно може зайти, а інші тут можуть на вулиці помолитися. У сусідніх державах, до прикладу, вірянам дозволено відвідувати богослужіння не більше однієї особи на 5 метрів квадратних з дотриманням карантинних вимог. У сусідніх державах 2 метри є один від одного. То значить, наприклад, в наших традиційних церквах, де є лавочки, що одна лавочка залишається пуста, в другій сидять і 2 метри один від одного. Люди втомилися від напруг, викликаної пандемією коронавірусу і світового карантину. Крім того, для вірників церква давала духовну підтримку, яку вже майже 3 місяці не отримують. Люди зараз є і так запугані, як у нас говорять, дійсно, гістерія, яка се навколо пандемії створила. То є дуже негативне, яке впливає на людей. Люди говорять, а на супермаркет там не пишуть, скільки метрів квадратних. Чому? Чому? Чому дивляться на церкву таким способом, де люди приходять найкраще одягнути, чисті до церкви? Ми ясно говоримо, що треба мати маски, поставили ми на двері ці дезінфектори, які мають бути всюди. Владика Мілан Шашік каже, без Євхаристії жити не можемо. І тут знову став у пригоді досвід країн-сусідок. На цей час
перехідний карантину, і що можемо подавати причастя на руки. Людина кожна собі руки умиває і споживає сама собі то причастя. Святе причастя є для нас дуже важливе. Спосіб подавання причастя, він в історії се змінив. Наша ложечка була дуже пізно впроваджена і ми всі знаємо, що Євхаристія не є причиною якогось зараження, то є Ісус Христос. Але знаряддя, яким се вона може уділяти, може переносити. І тому стараємося, щоб і такого не було. Наразі передбачити, коли в Україні дозволять повноцінні публічні богослужіння у храмах, поки важко. Я надіюся, що люди, так як са дисципліновано поводили, витерпіли вже понад 2 місяці, що слідкували за богослужіннями онлайн. Принайменшому так знаю, робили і римокатоліки, і греко-католіки, будуть дисципліновано поводитися і далі. Маємо, наприклад, перед собором парк. В парках можна ходити необмежено, можна казати, так що можуть слухати службу Божу. А поки священики дезінфікують руки, для вірників передбачені антисептики, масковий та дистанційний режим апріорі так і перечекають перехідний період з молитвою і надією на якнайшвидше відновлення публічних богослужінь та повноцінного життя. І трохи про Закарпаття історичне. Єврейська громада в довоєнні часи в області була найбільшою. Відвідуючи цвинтар у Мукачеві, неможливо не звернути увагу на могильні плити. Тут справжня історія, можливо, невідома широкому загалу, але не забута. Яна Шершун розкаже більше. Всім відомо, що на початку Другої світової війни єврейська громада була однією з найбільших на території Закарпаття. Згідно зі статистикою, в 1921 році в краї проживало 93 341 єврей. Це більше 15% від всього населення регіону. Найбільша єврейська громада проживала у Мукачеві і складала близько 40% від населення міста. Наразі їхня кількість в місті над Латарицею та й області загалом незначна, адже на початку 1944 року за лічені дні всі євреї Закарпаття були вивезені в концтабір Аушвіц. Історики сходяться на тому, що близько 20% з депортованих вижило. Переважна більшість людей загинула. Фактично вижила молодь. Молодь, яка була відібрана на роботи, бо потрібна була робоча сила. І ті, хто не загинув в горнилі, скажімо, тих робіт, каторжних робіт, ті вижили. Про колись потужну громаду тепер нагадує не так багато об'єктів. Останніми роками почали відбудовувати синагоги, і завдяки цьому можна трохи більше дізнатися про культуру цього народу. Разом з тим, чимало відомостей про євреїв можна отримати завдяки цвинтарям. Пересікаючи транспортний міст в Мукачеві, неможливо не звернути увагу на скупчення прямокутних брил, оточених кам'яних муром з високою конструкцією посередині. Це одне з єврейських кладовищ. Сейчас мы находимся на старом еврейском кладбище. Одни говорят, что оно было до 53-го года, многие говорят, что до 56-го года. То есть до 56-го года здесь были захоронения. Было 5200 человек похоронено. Затем кладбище это перестало существовать, и его решили снести. Є така інформація, що зберегти кладовище вдалося завдяки втручанню президента Сполучених Штатів Америки Річарда Ніксона. Многие так говорят, чтобы это кладбище, чтобы его не снесли, чтобы здесь ничего не строили. Есть Роберт Максвелл. Ви знаєте, такого, він з Солотвіна. Він гражданин Америки, а жив в Солотвіна. Якби він мішався і вийшов на правительство Сполучених Штатів Америки. І тоді Ніксон позвонив Брежневу, і от на такому от рівні рішалось, щоб на цьому кладбищі нічого не строїли. Таким чином цвинтар вдалося зберегти. За ним доглядає мукачевець Лоц і каже, що був свідком багатьох драматичних ситуацій, коли люди знаходили тут могили своїх предків. І додає, що з року в рік відвідувачів стає дедалі менше. Чим далі, тим менше приїжджають, бо старіки повимирали, а молодіж, а в основному в цьому році взагалі, в зв'язку з карантином, взагалі не знаю, хто взагалі приїде. За границі нікого не приїде. Є в Мукачеві і діюче єврейське кладовище. Сюди зі старого було перенесено чимало поховань. Німе каміння може розповісти багато цікавого про історію міста і людей, які його колись населяли. Тут похований Хаїм Лазар Шпіра, головний рабин Мукачева. Його могила вже давно стала місцем паломництва євреїв зі всього світу. Це сімейна усипальниця звісного рабина Шпіро. Перше – це йде його міцива, потім йде
мамы и папы, а потом дедушки и бабушки. Если вы заметили, здесь вот бумажки, эти пожелания. И говорят, что как вот есть стена плача в Израиле, туда вкладывают пожелания, они исполняются. Так и здесь вот пожелания, и потом они говорят... Бог це слышить, а не сповняється. Відвідуючи єврейське кладовище, неможливо не звернути увагу на могильні плити. Згідно з традицією, надгробок встановлюють через рік після смерті. За вигравіюваним символами можна дізнатися про походження покійного. Наприклад, таке зображення рук означає, що це могила Когена, нащадка пересвященника Аарона. Нагадаємо, що згідно з законом, службу в храмі могли виконувати лише нащадки брата Мойсея Аарона. На кладовищі зустрічається інший варіант рук в процесі омивання або просто рукомийні приналежності, наприклад, глечик. Це могили левитів, вони, як і когени, були служителями храму, але рангом трохи нижче. Дуже популярним мотивом на мацевах є менора – древній атрибут храму, відомий як символ юдаїзму. Підсвічники, свічки свідчать про жіноче поховання. Це знак жіночої чистоти. Нерідко зустрічаються мацеви з зіркою Давида, символом приналежності до єврейського народу. Також на Мукачівському кладовищі є мацеви у вигляді дерева з висячими гілками на кшталт верби, яке може трактуватися двояко, або як перебування в раю, або як перерване життя. До речі, на єврейському цвинтарі ви навряд чи побачите квіти. Замість них прийнято приносити каміння. У нас не цвіти, а кладуть камні, це значить, що ми пам'ятаємо. Я тебя помню и дань как бы памяти к усопшему. И вот эти камешки кладут. И за 40 лет они много своих потеряли. И поэтому и на места захоронения своих предков они обкладывали камнями. Згідно з принципами іудаїзму, кожен надгробок і ціле кладовище є недоторканими до того часу, допоки відомо про його місце знаходження. Ну, в 3-4 травня у світі відзначають Міжнародний день вишиванки. Це поки неофіційний відносно молоде свято. Історія його зародилася ще у 2006 році, коли студенти Чернівецького національного університету вирішили разом одягнути вишиванки. Ідею підтримали і перейняли в інших регіонах. Відтоді традиційно день вишиванки відзначають щороку в 3-4 травня. Про закарпатську вишиванку, яка унікальна, як і вся історія Закарпаття, знає більше Ірина Ковальчук. У культурі кожного народу є свої особливі традиції. Одним із символів України є вишиванка. Це унікальний код українського етносу з своїми особливостями, оберегами, знаками, символами. День вишиванки відзначають в Україні порівняно недавно, з 2006 року, 3-го четверга травня. Цьогоріч це припадає на 21 число. Щоправда, цьогоріч урочистостей не було у зв'язку з карантином. Святкували дистанційно онлайн-екскурсії, флешмоби, фото та відео у вишиванках, до яких долучилися люди з різних куточків України і за кордону. Патріотичні ролики, програми тощо. В центрі зустріли кількох у вишиванках. Сучасна вишита сорочка зараз у тренді. Сьогодні день вишитої сорочки чи вишиванки, як краще сказати. Це символ нашого народу, символ нашої країни, яка відроджується. Тому кожна людина має в цей день, хоча б в цей день, надягнути вишиту сорочку, хоч яку, але показати, що ми разом, що ми відстоюємо свою свободу, свою незалежність. Тому цей, вважаю, символ, як наш гімн, як наш прапор, як сорочка, як наше все, це треба постійно в життя, ну як сказати, щоб воно було. Символ нашої держави, нашої єдності, нашої культури, в першу чергу. Ну, не знаю, мені так, вишиванка – це щось наше, українське. Закарпатська, ну в неї ж є свій такий орнамент, от вона так і виділяється своєю якоюсь самобитністю, українською, закарпатською, ну закарпатською, от іменно про неї говориться. І зараз знайомі багато вишивають іменно автичну нашу закарпатську вишиванку. Є вплив просто угорської вишиванки на наші закарпатські, я думаю, вона більш автентична наша, як там більше з України. Дружина вишиває, вона носить вишиванки, ну це її стиль, в мене трошки інший. Є дуже красиві вишиванки, дизайнерські. Взагалі вишиванка красива, я думаю, це дуже стильно. Для того, аби вишити сорочку, потрібне тільки бажання, кажуть майстрині студії традиційної вишивки «Косиця», що з 2015 року діє при Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді. Ці жінки не тільки знаються на традиціях закарпатського вишивального мистецтва, а й радо демонструють власноруч вишитий одяг.
Це саме Бойківська вишиванка, яка відноситься до Воловецького району і частини Міжгірського району. Кольори самі такі червоний, синій, зелений. Ми ще помітили, вони дуже любили, наші предки любили фіолетовий, сиреневий в відтінках, трошки рожевого і досить багато чорного. На моїй вишиванці чорного кольору немає, я її підбирала так, щоб в неї не було багато чорного. Я думаю, що це місяців 6, якщо вишивати кожного дня години 2-3. Отак от. Моя вишиванка вишита в техніці лічильна гладь. Я принципово хотіла цю техніку. Я вибирала її серед інших, щоб там не було хрестика, я не хотіла вишивати хрестиком. Дуже давно хотіла такі геометричні узори вишити, і низинка, ну це все нове, якби. Я раніше вишивала, але отакі старовинні техніки, це вперше. Тут низинка, ретязь в такі полоски, потім заповнення низинки, це настил. Трошки є лічильної гладі, вишивка по брижах, це от зовсім нове, таке дуже цікаве, що зараз мало хто робить. Найскладніше, мабуть, було і найцікавіше. Я просто дуже люблю вишивати. Я не знаю, я без вишивки, мені не вистачає чогось в житті, якщо я не вишиваю, так скажемо. Це якийсь такий відпочинок, це медитація свого роду, не знаю. Ну і це дуже приємно мати щось таке дуже українське. Це щось символ нашого народу, нашої нації. Закарпатська вишита сорочка дуже різна. Якщо про вишиванки інших областей є типове уявлення, то у кожному населеному пункті краю своєрідні вишивальні осередки, тому різна техніка, орнаменти, кольори, крій тощо. Є геометричні узори, є от, рослинні узори, є зооморфні узори використовувались. А вже як вони розкладалися на сорочці, то вже от по регіонах. І це змінювалося, сорочка не була от такою стандартною, що шили і там 200 років, і потім змінювалися тканини, змінювалися нитки, з'являлися кольорові нитки і тому змінювалася сорочка, змінювалося декорування сорочки вишивкою. Тобто використовували дуже багато технік на Закарпатті використовували. І ну, здебільшого це гладь, низинка, такі масивні, якщо говорити, і хрестик. Історія української вишивки починається з часів, що ведуть до нашої ери. Доказ цьому – зразки традиційної вишивки з археологічних розкопок. Перші вишиванки відігравали не стільки функцію одягу, а згідно з повір'ями були такими собі оберегами для їхніх власників від зла. Понад 5000 автентичних взірців народного костюму, серед них понад 1000 вишитих сорочок. Така збірка Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Саме Закарпаття – один із небагатьох регіонів України, який може похизуватися великою різноманітністю народних костюмів. Формуванню цієї різноманітності, звичайно, впливає природне географічне середовище, розташування нашого краю. Зокрема, тут доволі помітними є іноетнічні впливи, взаємозв'язки, причому вони є двосторонні. Не тільки українці запозичали щось від тих же румунів, словаків, німців, а навпаки був зворотній процес. Більш сучасна закарпатська вишивка, починаючи з 20-х років 20-го століття, поліхромна. Проте кольорові вподобання, як і техніка, у кожному районі різняться. За колоритом вишивки, за структурою орнаментальної композиції можна чітко виділяти окремі групи. Це ясінянські гуцули, богданські – це села навколо Богдана, рахівські – це місто Рахів і околиці міста Рахова. А свою специфіку має орнаментика і кольорова гама сіл Великих Бичків і навколишніх сіл, де вже є помітними румунські впливи. Тут уже наприкінці 19 століття поширюється так звана волоська сорочка, яка має свою специфіку і в крої, і в оздобленні вишивки в порівнянні із традиційними сорочками, які були поширені в центральній частині Закарпаття. Це Хущина, Тячівщина, Іршавщина. Сьогодні ж українське – це модно. Національне вбрання все більше надихає дизайнерів. На подіумах тема вишивки подається у найрізноманітніших варіантах. Проте головне завдання сучасності – зберегти для прийдешних поколінь українську вишиванку як своєрідний код нації. Тож не забуваємо, Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Разом здолаємо все. Головне – вірити в краще, доброго та яскравого наступного тижня. Всім нам. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось. Все буде добре.